8 команд борються за першість у відкритому зимовому турнірі з футзалу Коростенської територіальної громади «Агронива», «Легенда», «СК Вручий», «БГК», «Колос», «ФК Мал», «Граніт» та «НГ». Минулого року у зв'язку з карантином ігор не було. Цьогоріч обмеження менш суворі. Грають хлопці з сертифікатами про вакцинацію. Один із організаторів – Артем Міловідов, який вже неодноразово зарікався брати на себе непросту задачу – відповідати за проведення ігор, і цього разу не витримав. Місто Коростень футбольне, вболівальників дуже багато, всі дуже просять, давай проведемо ще один турнір. І ви не можете відмовити? Не можемо відмовити, тому що сам живу цими змаганнями. На полі можна побачити як досвідчених, добре відомих коростенцям гравців, так і молодих спортсменів. Скільки вам років? Як сьогодні гра склалась? Розказуйте. Граємо за ФК Мал Корост, нам по 16-18 років, виграли 8-6. Проти вас хто грав? Проти нас грав Ловруч. А попереду у вас з ким ігри? Із таких важких кого назвете? Попереду ще з БГК от гра буде якраз теж така, там хороша команда. Молоді хлопці також доказують кожен матч, буде тяжка гра. Понятно. Як вважаєте, які ваші шанси на перемогу? На перемогу, думаю, шанси є. Треба спочатку в четверку попасть, там уже полуфінали, там уже і вовеличество футбол все рішить. Як вважаєте, які команди найсильніші, хто переможе? Агронива, легенда. Хто краще грає, молоді гравці чи ті, що старші? Ну, ті, що старші, вони більш опитні, але ті, що помладше, вони за счет желання, виходить, так не можу виділити. Тобто у кожного свої переваги? Так. Всі команди такі рівні між собою і заруба в кожній грі, скажу так. Ну, ще буде цікаво, ще до березня ви гратимете, на фінал ми прийдемо, ви нас запросите. Звичайно, приходьте, буде дуже цікаво, але, на жаль, для цього року болівальників ми не пускаємо на трибуни, але я думаю, карантин буде не дуже суровий, жорстокий, ніяких червоних зон, і всі вакциновані болівальники зможуть потрапити на трибуни, гравці, і ми побачимо справжнє бойове фінальне протистояння. Ви одна з найсильніших команд. В чому ваші переваги над іншими? Не знаю, якось так ми згрупувалися, такий у нас колектив, що всі граємо якось в пас. Всі сильні хлопці. Нема тут слабких, всі сильні. Але ось Овруч, де тягалися з ним, було тяжко. Але рахунок на табло. На табло 3-7 команда «Агронива» перемогла у цій грі. В попередньому матчі з рахунком 6-8 перемогу над командою «Ковальська» здобула ФК «Мал». Матчі цікаві, грати є кому, але розвиток футболу у громаді – питання дуже болісне, говорить Артем Міловідов. Зокрема, що стосується літніх ігор. Банально, немає де грати, окрім стадіону «Спартак». Втім, він часто зайнятий паралельними матчами – дитячими, обласними. Тому цього літа футбольна ліга Коростенщини проходила здебільшого, де виходило – по селам. Все інше, де ми грали в футбол, тяжко назвати футболом. Тому в мене таке прохання на даний час, 21 століття. Невже не можна побудувати декілька штучних полів чи одне якесь штучне велике поле? Бракує слів про ці поля і про ці умови проведення змагань. А грати є кому? Грати є кому, і їх було б набагато більше. Прихильників футболу дуже багато, фанатів футболу по громаді, по селам. Є також бажання у футбольних активістів громади робити якісні трансляції матчів. Для цього потрібні кошти на придбання комп'ютерної техніки та камер для стадіону «Спартак». Глядачі матимуть змогу спостерігати не лише за футбольними іграми, а за всіма заходами, які відбуваються у нашому місті. Це особливо актуально в час карантину, коли глядачам вхід заборонений. А поки що за іграми можна спостерігати на YouTube-каналі «Фан Зоун Коростень». Турнірна таблиця на сайті footliga.cor.com.